Гончар закінчує виготовляти глиняний сервіз на 18 персон з 80 предметів, куди входять супниця, пляшки, горщики, таці, миски й тарілки, чашки, чарки та інший посуд. Наразі береться робити глечика. Замочену й вимішану глину з місцевого родовища довго б'є руками, щоб не залишилося бульбашок, та кладе на гончарний круг. Розганяєш кружочок. Посуду за день гончар виготовляє чимало. Каже, має для цього мотивацію. Сім'я. Три дівчинки і жінка, то продуктивність має бути велика. На відпочинок нема часу. Який саме посуд виготовляти, залежить від сезону, розповідає чоловік. Весна-літо більш замовляє зараз от, і сервізи, і дечки для запікання. Зимовий період більш макітри замовляють. Глиняний посуд майстер замовляє здебільшого українські заклади харчування, хоча, каже гончар, приходять та приїздять селяни, які хочуть купити собі одного горщика чи дечку. Молоко довше не скисає і більше сметани. Я не знаю, чому це, чи це так є насправді. В моїй дечці, хто би не підходив, ви знаєте, от взяла дечку, ще бере каструльку. Ну ні в чому таке не їла. Говорю шваром, наприклад, він каже, та мені немає різниці. Чи щирівка, чи цей. Довше тримає тепло, грубі стінки, воно дає температуру. Два часа на столі, страва стоїть тепла. На всі вироби, доки вони ще вологі, гончар ставить свій підпис. Так, розповідає, люди знатимуть, з чиєї чашки питимуть каву та в чиїй макітрі тертимуть мак. Каже, дружина користується макітрою не один рік. Я приніс додому макітру, вона 6 років вже в ній тре. Саме макітри, розповідає майстер, його найбільша гордість. З макітр він починав працювати як гончар і на них найбільше практикувався. Кожну він оздоблює візерунками, деякі випалює в молоці для чорного кольору. Та, каже, головне не ззовні, а всередині, бо там спеціальне екологічне напилення для створення шершавості поверхні. У мене є спеціальний пісок, знайдений, показаний людиною, яка працювала там 50 років назад, і я його от, по їхній технології наношу сюди в макітру. У мене макітра гарно випалена, воно все одне ціле, вона не сипеться. За словами гончара, цим ремеслом можна заробити собі на життя. Я навіть будую будинок. У мене майстерня офіційна, і налоги плачу, і тому подобне. Я людям завжди говорю, цим ви будете заробляти краще, ніж за границею. Покладів червонуватої глини в Рахнівці та всьому Дунаєвецькому районі вистачить на довгі роки, вважає чоловік. Я думаю, що глини хватить, напевно, всім жителям, якби всі працювали. Так що один КАМАЗ, чи той, що везе на Хмельницький глину, це гончарові на 2-3 роки працювати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.